З цієї теми почнемо розмову з Ольгою Василевською-Смаглюк, представницею Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ольго, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, а ті, хто маючи проблеми з отриманням таких коштів, що їм варто зробити, щоб ці проблеми усунути? Ви знаєте, є дуже велика проблема, прогалина в доставці людей, які допоможуть оформити ці заяви. Так. Ми, наприклад, в Бородянці проводили спільну акцію з однією з міжнародних організацій за підтримки саперів України. Моїй прямо приймальній люди приходили і залишали свої заяви на отримання тих 2200 гривень, які виплачуються один раз на 3 місяці. І, тобто, там суттєва сума на сім'ю. Ці кошти можуть отримати і внутрішньо переміщені особи, і тих, хто втратив житло, і ті, в кого зруйноване житло, і пенсіонери. Тобто ми подаємо заявки, але сама організація вже відбирає тих, кому вона буде платити, в кого правильно заповнені документи, в кого там є якісь певні прогалини, або хтось вже отримав їх, і таку допомогу переносять на наступний період. Ольга, переконана, що всі знають про ці виплати, між тим уточню. Тобто внутрішні переміщені особи у нас щомісяця отримують гроші від Червоного Хреста. Також отримують, як ви сказали, раз на 3 місяці. На який період визначено, чи це час безпосередньо, якщо йдеться про звільнені території? Тобто вже встановлено, скажімо, впродовж року, чи терміну немає? Терміни встановлюють самі організації в межах тих коштів, якими вони володіють. Проблема в тому, як прийняти цю заяву, якщо міжнародна організація знаходиться, наприклад, в Києві, як її прийняти в селі Нове Залісся, Небраті і так далі. Звичайно. Тобто ми брали, об'їжджали оті села, які нам доступні, і збирали з людей ці заявки. Але є в людей претензія, що деякі не отримують ці кошти. Але це вже внутрішні правила тої міжнародної організації, яка надає цю допомогу. Ми на неї не впливаємо, на жаль. Можна запитати, це ваша особиста позиція як депутатки була об'їхати і зібрати ці заявки? У вас ж немає функціоналу депутатки Верховної Ради це робити. Просто ви зрозуміли, чи це проблема в такий спосіб? Чи так діють всі депутати? А хто тоді закриває ці дірки на інших територіях, де, скажімо, немає ініціативних депутатів? Це була наша позиція – допомогти людям зібрати ці документи, агрегувати їх, завантажити і надати міжнародним організаціям. Тому що самі організації, в них немає стільки людей, щоб вони об'їхали кожне віддалене село. Я, як депутат найбільш постраждалого округу на півночі Київщини, взяла на себе цю ініціативу. І в Бородянці і по селам – ми це зробили. Але знову таки, ми бажаючих було надзвичайно багато. Черги стояли по всій вулиці Центральній. І люди вистоювали чергу в день для того, щоб подати ці заяви. Цих людей, які приймають такі заяви, має бути більше. Тому я раджу тим, хто надає цю допомогу міжнародним нашим організаціям благодійним, виходити на партнерів, на місцеві благодійні організації і навантажувати їх для того, щоб зібрати якомога більше заявок. Але ми збираємо багато заявок, а знову ж таки, грошей на всіх не вистачає. Тому по мірі того, як гроші будуть надходити, ми будемо знову виходити з ініціативою і збирати такі заяви, допомагати міжнародним організаціям і людям діставатись до тих міжнародних організацій. Транспортні проблеми, видатки на маршрутки, таксі і так далі. Це дуже суттєве навантаження на людину, яка втратила все. Тоді виникає питання, чи варто виходити з такої ініціативи, якщо все одно Червоного Хреста навіть на всіх, хто подав заявки, немає грошей. Але, напевно, ви натякаєте на те, що все одно це треба робити, хай краще буде заявка, чи Червоний Хрест далі вирішував, чи виплачувати ці гроші, чи не виплачувати, так? Умовний Червоний Хрест, так. Тому що різні організації, ООН і інші організації. Я вважаю, що ми маємо дати їм дані про наших людей, які знаходяться в скруті. І щоб вони шукали гроші, тому що гроші видаються цим організаціям на Україну, це наші українські гроші. Просто вони видаються цим міжнародним благодійним організаціям, а наше завдання – дати дані людей для того, щоб організації подбали про наявність коштів. Переходимо тепер на іншу тему з вами. Росію майже повністю усунули від світової економіки. Група з протидії відмиванню брудних грошей ФАТФ безстроково призупинила членство Росії в організації. Таке рішення обмежить доступ агресора до світової економіки, підвищить вартість ведення бізнесу в Росії і у висновку позбавить її можливості фінансувати війну проти України. Власне, з'являється інформація, що Росія об'єдналася з Іраном. Тепер іранська білизна буде постачатися в Росію, і Росія уклала договір з Талібаном на розвиток енергетики. Власне,
Росія шукає інші шляхи, попри те, що її видаляють з якихось організацій. Це позитивні моменти. Але хочу вас запитати, ми досліджуємо, і ви, зокрема, як депутати, чи маєте на це ресурс, щоб досліджувати глибоко наслідки санкцій всіх пакетів, які було запроваджено проти Росії. Ну і, зокрема, усі виключення Росії з усіх можливих організацій. Напередодні війни я ще виходила з проєктом постанови про звернення до ФАБ про виключення Росії з цієї організації. Тому що це статусна організація. Росія мала там шалений вплив. Вона робила і експертизу, і всі аналітичні дані, і знала шляхи, яким чином можна, знаючи внутрішню кухню ФАТФ, займатися і фінансуванням тероризму, і відмиванням коштів. Тому ця з часом, звісно, вже під час війни, ця наша постанова була прийнята. Я вдячна фінмоніторингу українському, який подбав про призупинення. Але основна ціль – це виключення Росії з організації ФАТФ. Для чого? Для того, щоб цивілізована країна не може брати участь у цій міжнародній організації. Раз. Друге, санкції, які накладають на себе подальші рішення щодо виключення Росії, будуть посилюватись. Росія не матиме можливості, окрім Китаю, Ірану і інших організацій сумнівних, торгувати з нею, вести з нею бізнес. З такими бізнесами в Росії ніхто не захоче мати справу. І ті ж сумнозвісні Ашани, які там торгують, і інші великі державні компанії, вийдуть з неї. Що стосується Ірану, вже багато десятиліть на Ірані є дійсно багато санкцій. Він уміє їх або обходити, або знаходити такі ж самі терористичні країни. Завдання міжнародної спільноти – витіснити з російського ринку всі компанії, які себе поважають. І це зменшить і частку в російській економіці, зменшить їхню ВВП і, власне, призведе до того, що ніхто не захоче з такою країною і громадянами цієї країни, що основне, мати справу. Так, нагадаємо, що народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк разом з нами. Пані Ольга, ми говорили про ваш округ, який звільнений був. А що робити в цілому тим, хто вже дочекався Збройних сил України, Сили оборони? Але все одно ми розуміємо, що належного рівня держава не може забезпечити. Виїздити, про це ми говорили з вами ще на початку опалювального сезону, багато хто перезимував, можна вже про це говорити там, тому що весна майже настала. А що чекати їм навесні? Я, до речі, хочу принагідно Юрія Федоренка підтримати. Ми зараз розгортаємо великий проєкт на моєму окрузі, це навчання цивільних. Це і тактична медицина, це і поводження з небезпечними вибухонебезпечними предметами, як тримати зброю і так далі. В нас вже є партнери, профільна асоціація, і ми відкриваємо це навчання, тому що вважаємо, що як і в Ізраїлі, зброю в Україні має мати можливість і знання тримати кожен. Якщо говорити про тих людей, які на деокупованій території вже перезимували. Це було важко. Тобто люди були і частково без вікон, і частково без дахів, і так далі. Ми на спільній зустрічі з Мустафою Наємом, який зараз очолює агентство з питань відновлення, відбудови, розмовляли про те, наскільки в нас є ресурсів для того, щоб за поточний рік закрити всі питання з відбудовою. Ресурси, як він каже, є, це близько 50 мільярдів гривень. За його підрахунками, і це кошти, які мають йти на відновлення багатоквартирних будинків, перш за все. І тут уже заявки громади мають подавати йому в агентство відновлення і на будівництво укриттів, тому що в мене є громади, де, на жаль, учні не можуть навчатися онлайн, тому що немає електроенергії або інтернету, офлайн, тому що немає укриття. Ольга, дозвольте одне важливе уточнення. 50 мільярдів – це на 23-й рік сума, яка передбачена на відновлення. Але ми говоримо про ті території, які зараз контролює Україна, чи про всі, якщо таки справдиться наше очікування, 23-й рік звільнення всіх? Це про статус деокупованих територій на момент нашої з вами розмови. Тобто в планах уряду забезпечити не 50 мільярдів, це не враховуючи коштів іноземних організацій, як, наприклад, ПРООН, ЮНІСЕФ і всі інші організації. ЮНАЙТЕ-24, що важливо, дуже багато акумулює коштів. Нам потрібно розуміти, що кошти є і громади мають, бо в мене є громади, де не було конкретно окупації, а вони були в зоні бойових дій, які навіть не подали жодної заявки на відбудову.